Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM. Відкрита студія продовжує свою роботу. Мене звати Наталя Гаєвська. Зараз поговоримо про футбол. Національна збірна України проведе черговий поєдинок у Лізі Націй. Синьо-жовта збірна в рамках четвертого туру зіграє проти команди Чехії. Матч відбудеться сьогодні у польському Вроцлаві. Початок гри о 21:45 за київським часом. Ця зустріч буде номінально домашньою для українців. Як пройде цей футбольний поєдинок, зараз будемо з'ясовувати. З нами на зв'язку спортивний журналіст Ігор Мартиненко. Ігоре, вітаю. Вітаю Наталю і вітаю всіх слухачів. Давай розпочнемо з сильних сторін обох команд. Які вони? Ну, насправді, на мою думку, це досить подібні команди. Так, ми представляємо фактично Східну Європу. Так, якщо говорити про історичну довідку, то це команди, які навіть вигравали чемпіонат Європи свого часу. Ну, про Україну це дещо складніше сказати, тому що тоді ми в складі СРСР, коли Україна була під окупацією, ще один з перших, навіть перший розіграш чемпіонату Європи. Ну, якщо говорити про збірну Чехословаччини, то це вже було в 70-ті, звісно, в тій команді чехів було більше, ніж словаків, тому не треба говорити про те, що Чехія, знаєте, це якийсь такий середняк чи навіть нижче, якого обов'язково збірна України має обігрувати. В своїй історії ми як вигравали у чехів, так і поступалися, про що свідчить і бойовий поєдинок, який стався, відбувся у вересні, де ми тоді номінально хоч були, на відміну від сьогоднішнього поєдинку, гостями, але ми знаємо, що українців в Чехії настільки багато проживає, що підтримка в нас була навіть кращою, що навіть самі чехи жалілися, але тоді Чехія, власне, виграла з рахунком 3-2. І ось тепер нам треба брати невеличкий реванш. Знову ж таки, наша команда не може покладатися на цілу низку лідерів збірної, так, таких як Віктор Циганко, Олександр Зінченко, Андрій Ярмоленко, Віталій Миколенко, Маліновський, Лунін. Ну, тобто, безпрецедентно, фактично, велика кількість гравців збірної України в лазареті. Але й без того, думаю, що ми можемо дати бій. Тобто, дві команди, вони досить бойові, можливо, показують не найяскравіший футбол, більше в нинішньому стані, в нинішніх кондиціях, але от якраз буде дуже напружена гра, і мені здається, що вона буде нагадувати матч України з Грузією, і також зроблю свій прогноз, що 5 голів, як це було у першому поєдинку чехів та українців, ми точно не побачимо. Я думаю, що забитих м'ячів буде значно менше. Ну, все розказав. І в кінці моє питання про прогноз, вже й почули прогноз. Почекай, ще питання є. Знайшла інформацію, що те, що в нас гравці, да, ти сказав, Циганков, Ярмоленко, Малиновський, ще хтось, забула, хто, захворіли з травмами. Там і Зінченко, і Миколенко, і Лунін з Реалу. Ну, тобто велика кількість реально гравців, які б вийшли і в основі, а ті, хто не вийшли в основі, то точно б з'явилися з лави запасних. Ну, от у чехів я прочитала, що проходить зміна поколінь, і тренер змушений навіть залучати ветеранів. Ну, тобто, щось повне комбо зібралось на сьогоднішню гру. На що українцям варто звернути увагу у грі проти Чехії? Деякі експерти кажуть, що ми побачимо вертикальний футбол сьогодні. Що це таке, по-перше? І чи збігаються твої думки? Ну, вертикальний футбол – це футбол, який, можна сказати, йде за рахунок великих, так, довгих передач, і також в тому числі і поперек поля. Ну, я би не хотів сьогодні вдаватися там такі тактичні моменти. От я б хотів би, так, більш так пояснюючи це для нашого пересічного слухача, те, що сьогодні, мені здається, от треба взяти те, за рахунок чого ми обіграли збірну Грузії, так, де ми мінімально обіграли. Може, ми згадаємо ще сьогодні більш докладно цей поєдинок далі. Але от саме в цьому матчі сьогодні, от це за рахунок лідерських якостей, якраз ті, хто є, той же Мудрик, той же Шапаренко, Судаков, звісно, Довбик. Оці гравці в атаці, вони мають брати на себе
ініціативу, враховуючи, що от через згадані нам травми, так можна і назвати епідемією травм, звісно, вони не пов'язані між собою, це просто співпадіння, що велика кількість гравців отримали ушкодження, отримали. Так от, власне, в нас в минулому поєдинку вийшли одразу три дебютанти, тобто хлопці, які... Взагалі раніше синьо-жовту футболку саме національної збірної, не молодіжних, ніколи не одягали. І якщо подивитися взагалі на тих, хто вийшов в основі, так, це Іван Калюжний з Олександрії, далі ми побачили Олександра Назаренка з Полісся, Дмитра Криськіва, молодого таланта Шахтаря. Тобто це гравці, які зовсім раніше не грали за збірну, а той же Калюжний вийшов в основі. І звісно, традиційно саме Динамо та Шахтар, якщо брати представників української прем'єр-ліги, вони і створюють обличчя нашої команди. Так от, до чого я це веду? Те, що нам дуже важливо, щоб якраз такі гравці, які не мають досвіду, які фактично дебютанти під час цих жовтневих матчів збірної, щоб вони не тушувалися, щоб вони не панікували, щоб вони розуміли, звісно, цю відповідальність, але старалися надто не нервувати. І от в цьому якраз мають згадані мною лідери їх підтримати. Тому сподіваюся, що сьогодні буде подібна на матч з Грузією гра, і головне, щоб вона була подібна за підсумковим результатом, саме перемогою України. Чи варто сподіватись на яскраву і якусь результативну гру? Ну, от про те, що про 5 голів, що ми не побачимо, ти вже сказав. А от про саму гру, якою вона буде? Ну от, я думаю, що українці зобов'язані забивати, тим більше, що Чехія провела там цілу серію з поєдинків, коли вони постійно пропускали. От якраз матч проти збірної Албанії, який був зіграний в п'ятницю ввечері паралельно з нашим поєдинком, це вперше взагалі вперше, до речі, в 2024 році, коли чехи не пропустили. Тому вони, схоже, почали вчитися на власних помилках, стали менше пропускати, але дуже важливо збірні України забити. Там є багато пристойних гравців, які представляють англійську прем'єр-лігу, багато класних чемпіонатів європейських. І тому, звісно, це і ту ж Бундеслігу, це команда непроста. Але я вважаю, що на сьогоднішній день, от внаслідок і тих же травм, це дві рівні команди. Просто хотілося б, щоб на цей раз виграли саме ми, тому що хто дивився поєдинок перший, звісно, можуть відстежити велику кількість і згадати велику кількість помилок українців, які призвели до пропущених голів. Один з м'ячів чехи забили нам з пенальті. Але от сьогодні це треба змінювати. Це треба змінювати саме концентрацію гри в обороні. Тут я покладаюся і на талант голкіпера Анатолія Трубіна, але, звісно, захист, опорна зона, схоже, знову може вийти Калюжний. І в центрі захисту це вже, хоч і молодий, але вже справжній лідер оборони Ілля Забарний, який грає в англійській прем'єр-лізі. Минулого сезону англійські вболівальники цієї команди визнали його кращим гравцем колективу. І я впевнений, що Забарного ми скоро побачимо у гранді європейського футболу. Може в Англії, якщо це там не Манчестер Сіті, то може бути Арсенал, Манчестер Юнайтед чи умовний Тоттенхем або Челсі, де грає нині Мудрик. Тому от за рахунок саме дуже такої обережної гри в обороні, але хотілося б більше активності, зухвалості в атаці, ну і індивідуальної майстерності, ми можемо, зрештою, засмутити чехів. Цей матч пройде у Вроцлаві, да, номінально домашня зустріч для українців. Як про психологічний стан хотіла поговорити? Наскільки це впливає, що збірна України гратиме не в Україні? От це може якось суттєво вплинути на результати матчу? Ну, знову ж таки, це єдина умова, єдина можливість під час повномасштабної війни, за якою збірна України може виступати. Якщо сказати про підтримку, то ми вже згадували, так, поєдинок Чехія-Україна в Празі, де ми номінально були, ну не просто номінально, взагалі ми грали виїзний поєдинок, але ті українці, які проживають у Чехії чи приїхали з сусідніх держав Європи, вони настільки гучно підтримували Україну, що
як я вже казав, жалілися і футболісти, і функціонери, і самі чехи на це. Тому я думаю, в Польщі це буде дійсно домашній за атмосферою для нас матч. Звісно, гравцям би хотілося б зіграти його у Львові, Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі, чи дай Боже, колись так в українському Донецьку чи Сімферополі. Але, ну, нині такі умови. І тому гравці до цього звикли, тим більше підтримка дуже тепла, дуже гаряча. Це, знову ж таки, шанс для наших вболівальників. Це, знову ж таки, також можливість і для тих, чиї рідні воюють, хто втратив близьких, хто далеко від дому, теж відчути так ось цей зв'язок з Україною і таким чином теж підтримати і зайвий раз тим же банером нагадати про те, що в полоні перебувають захисники, захисниці України, цивільне населення, ми знаємо, і журналісти, так, також там є і навіть гинуть, як нещодавня історія. Тому ось на цьому треба концентруватися і хочу висловити свою дещицю критики нашим футболістам з приводу психології. От є багато чуток про те, що зараз не все добре з атмосферою в команді, натяки були ще під час чемпіонату Європи літнього, ну і це вилилось те, що двічі ми програли в вересні в рамках Ліги Націй вже чехам та перед тим албанцям. Ось зараз ми обіграли грузинів, хочеться ще одну перемогу, але найбільш, напевно, така гучна історія це з приводу того, що два футболісти, Микола Шапаренко з київського «Динамо» і вихованець «Шахтаря», нині гравець «Челсі» Михайло Мудрик, не поділили десятку. Тому що Мудрик останнім часом почав грати під десяткою, коли Шапаренко, який раніше під нею виступав за збірну, отримав травму і довго не викликався. Але, мовляв, Шапаренко після чемпіонату Європи захотів повернути собі десятку. Ну, а Мудрик почав з цього приводу також висловлювати свої претензії, мовляв, був тиск навіть. І потім Андрій Ярмоленко, як капітан команди, старший партнер, втрутився в цю ситуацію і її начебто розрулив. Тобто, минулі матчі провів Миколенко під десяткою, зараз Ярмоленка взагалі не викликали спочатку, тут вже були претензії до Риброва, бо це лідер, звісно, гравець віковий, який не може проводити весь матч, але це лідер в роздягальні і гравець, який на полі теж нам би дуже б знадобився, тим більше на тлі всіх цих травм. Але Ребров каже, що не треба тут вигадувати, він поговорив з Ярмоленком, плюс у Ярмоленка зараз травма, мовляв, тому я Ярмолу не викликав. І от якраз Ярмолен під сімкою виступає фактично після Андрія Шевченка всі ці роки, коли Шева в 2012 році закінчив кар'єру. І що цікаво, ці матчі вже перший матч з Грузією, сьогодні з Чехією під десяткою тією ж провів Шапаренко. А от Михайло Мудрик вийшов під сьомим номером Андрія Ярмоленка. Тому такі цікаві моменти і в той же час хочеться, аби все ж порозумілися наші хлопці. Я не хочу, знаєте, там розповідати про футболістів, мільйонерів і так далі. От просто, щоб вони не забували про те, що в Україні війна, і коли вони дійсно можуть працювати, займатися улюбленою справою, коли для них все робить ЗСУ, наші захисники і захисниці, то дійсно треба тішити країну. Ви можете не виграти, ви не можете завжди перемагати. Але грати серцем і показувати єдність на полі та в роздягальні – це дійсно ваш обов'язок. І давай ще раз про прогноз. Значить, Україна вперше в історії розпочала виступи в Лізі Націй з двох поразок. Від Албанії 1-2, Чехії 2-3, потім була Грузія 1-0. Яким буде сьогоднішній результат, на твою думку? Ну, я вірю в перемогу. Ну, звісно, прогноз – це невдячна справа. Давай скажу 2-1 на користь збірної України, тому що чехи будуть йти вперед, але нам все ж є, як відповідати. І згадані Мудрик Шапаренко, і Судаков, і Довбик, і той же Роман Яремчук. Тим більше, що гра з Грузією показала, що навіть в таких умовах, коли ми напіврезервним складом грали, все одно ми можемо витиснути максимум. Тому що вболівальники, які рідко, можливо, дивляться футбол, ну, думають, що Грузія – це такий футбольний, так, якщо навіть не середня карлик, то точно десь ближче до середняка. І так воно є. І от якраз завдяки цій самій Лізі Націй ми всі встигли звикли там чемпіонати Європи, є чемпіонати світу. От Ліга Націй – це такий гібридний турнір, який УЄФА
вигадало, щоб зменшити кількість не зовсім потрібних товариських поєдинків і їм навпаки додати такий змагальний інтерес. Ми нині виступаємо в дивізіоні B, тобто це як другий ешелон. Ми були вже колись в A, це там, де грають ті ж іспанці, німці, але буває, що команди вилітають. Чотири команди в групі, перше місце, відповідно, йде до вищого дивізіону, тобто та команда, яка виграє нашу групу з Грузією, Чехією та Албанією, вона перейде знову в А. А ті, хто четверте місце займуть, то вони з другого взагалі перейдуть в третій. Тому бажано останнє місце не займати, бо можна потрапити в дивізіон С. Знову ж таки, через цю Лігу Націй, до речі, Грузія якраз вийшла на чемпіонат Європи. Інакше б їм було б дуже складно за класичною системою пройти кваліфікацію. І саме завдяки цьому ми побачили команду сенсацію, яка вийшла зі своєї групи, навіть в плей-офф на Євро, до речі, на відміну від збірної України. Дуже пристойна команда з Квічою Кварцхелією, це суперталант з італійського Наполі, він вже став чемпіоном Італії. У них чудовий голкіпер Мамардашвілі, який грає в Валенсії і вже підписав контракт з англійським Ліверпулем, і засмутити такого голкіпера тим розкішним ударом переможним, зрештою, який вдався Михайлу Мудрику, це дійсно хороший показник, але щоб ця перемога не стала випадковістю, треба, щоб збірна України справдила мій прогноз і не дала мені осоромитись, і зрештою сьогодні не програла, а дай Боже, все ж виграла. Ну, ми всі будемо вболівати за збірну України, безперечно. Сподіваємось, що цей матч буде видовищним і результативним. Дякую за розмову, Ігоре. Нагадаю, що з нами на зв'язку був спортивний журналіст Ігор Мартиненко. Говорили про матч, який сьогодні українська збірна зіграє із збірною Чехії. Він відбудеться у Вроцлаві о 21:45 за київським часом. Це буде номінально домашня зустріч для українців. Проєкт «Відкрита студія» на прямий ФМ.